Бачиш, як я вигорю. Була в нас робота над ми з дітками, чи вони самостійно обирали, що подобається, тому що не можна дати дитину ту роль. І ось воно їм більше імпонувало. Деколи дивувалися, чому одну або іншу роль їм згодилася, спочувають, ніж ми. Акторів на відміну відігравали, танцювали та ми, які ж самі собі задоволені. Дуже сподобалася злу роль, тому цікаво грати. Була себе у злій ролі. Сподобалося те, що організує красиво. Всі прекрасні. Наше щастя знав просто ла-ла-ла-ла. Цю казку публіці довелося потрудитися. Учні репетирували в групах вдома. Серед важливих підняття тексту, як виявило, є свій секрет. Запам'ятовую. Читаю 5 разів. Читаю книжку, переказую. Читаю і потім порядкаю. Сутніх на святі більшість такі виступи не менш хвироком. Діти грають дедалі, не може не захоплювати. Спіль видно, що вони дають більше, вони проявляють. Того року бачу, слушаю. І вони, що мені сподобалося в цій кається сам з собою. Дуже сподобалося. Тисні всі старалися, дуже велике задоволення. Мені дуже сподобалося, як всі грали. Сподобалася принцеса, дуже молода. Гори до кров'я мій, на радість.